Друзі, я вас вітаю. Запрошую підсумувати цей тиждень. Нам у цьому допоможе Віктор Литовський. Вікторе, вітаю, дуже рада бачити. Доброго дня, вітаю. Перед тим, як перейдемо до важливих подій, важливих резонансних подій цього тижня, перше питання хочу запитати, бо здебільшого питають про це: повернення полонених. Чи зрушиться з місця оця пауза, наче глухий кут, що не можуть довести до результату повернення наших живих полонених додому? Момент того, що воно зрушиться, причому, дивіться, насправді питання повинно було вже зрушитись. Недомовленості, тобто карта Союзу у нас випадає перевернута, немає домовленості в якихось нюансах. Неправильно, ні, нечесно, неправильні умови, неправильні ситуації. І в нас випадає карта перепочинку, причому це перепочинок, котрого не повинно було бути. Тобто ситуація вже повинна була вирішитися, причому не тиждень і не два. Але якщо переглядати на ближчу перспективу, повинні запуститися ті процеси, котрі були заплановані. Те, що в підвішеному стані знаходилось там місяць, два, три, півроку, буде зараз реалізовуватися, причому вже. Тобто повинно випадає так, що в цей момент, тобто тут та зараз. Я гадаю, що це може бути кінець, ну зараз у нас яке 24 число, кінець цього місяця, початок грудня повинні бути обміни і повернення полонених. Дай Бог. Так, ситуація на кордоні. І от просто перед нашим записом побачила, що кордон у Словаччині розблокований і в штатному режимі перетинають кордон. В Польщі на кордоні чи розблокують до кінця року, чи піде рух? Десятка жезлів – дуже важке питання, не тільки з точки зору самої ситуації. Навіть переглядаючи ситуацію, випадає тяжка ноша. Тобто тяжке питання, на котре шукають пошуки впливу на ситуацію. Але дивіться, момент розблокування, він може бути прогнозовано цей січень місяць після Нового року. Але момент все ж таки розблокування він буде відбуватися раніше забагато. Причому в нас випадає карта імператора, випадає карта мага. Я гадаю, що це буде не формат домовленостей з блокувальниками, а формат, ну скажімо так, сили. Тобто будуть певні накладення, обмеження. Але знову ж таки, воно випадає так дуже дивно, воно випадає в форматі питання, котре можна було вирішити за дуже короткий проміжок часу, навпаки, преслідуючи свої якісь користь, інтереси, матеріальні інтереси, брали і затягували, оскільки було і є певною мірою вигідно. Я гадаю, що питання вирішиться до Нового року за рахунок, ну, імператор Мах, це момент втручання або високопосадовців, або людей, котрі можуть впливати на ситуацію не з нашого боку, а з протилежного боку. До Нового року вирішиться запитання, але знову ж таки в частковому вигляді. Тобто все одно фінальна крапка буде після Нового року. І знаєте, дуже занепокоєні глядачі, зрозуміло, низка виборів в країнах Євросоюзу, і до влади прориваються, перемагають партії з проросійськими поглядами. Ну, по-перше, чому? І по-друге, які можуть бути наслідки і для Євросоюзу, і для України? Ну, тут, знаєте, нас цікаво виходить насправді. У нас перше запитання стосовно там польського кордону. І це запитання, воно І пересікається. почалося воно Чому? після виборів до парламенту Польщі, до речі, отримання деякого впливу партії з проросійськими поглядами. Отримання матеріальної зацікавленості деякої партії з проросійськими поглядами. Ми звикли відноситися до Європейського Союзу, до країн Європейського Союзу, як там до чого ми намагаємося якось дотягтися, стати ліпше, європейська інтеграція і так далі. Але якщо люди вважають, що корупція, договорняки та вплив
олігархів російського бізнесу. Ми могли спостерігати, час від часу спостерігаємо далі лише в Україні, а в Європі такого немає. Ми помиляємося, оскільки перший момент. Стосовно виборів, я впевнений, що це російський слід, випадає вплив на ситуацію і намагання зробити всіми правдами, неправдами все можливе для того, щоб схилити на користь Росії, за кошти Росії, політиків, політичні партії. І це буде стосуватися не якихось там конкретних країн, а велику кількість країн. Майже кожна країна, котра зараз буде стояти на порозі виборів, вона буде в зоні ризику того, що Росія буде впливати на ситуацію. Більш того, в нас випадає карта праці, випадає карта пожинання плодів. Це вибори, війна за рахунок великих грошей і намагання всіми правдами, неправдами взяти, вплинути на ситуацію, оскільки випадає карта необмеженого вибору. І максимально зробити важкою, некомфортною подальшу війну для України за рахунок того, щоб імплінувати своїх людей владу цих європейських країн. Більше того, ви коли питали стосовно Польщі, я не хочу там нікому вішати ярлики, що зрадники, не зрадники, але навіть в цьому питанні там за розкладом є певні комбінації, котрі кажуть про наявність навіть у Польщі російського сліду. Точніше, грошей, російських грошей, за рахунок російських грошей. Дуже уважно необхідно відноситися до виборів. Якщо є люди, котрі дивляться нас за кордону, котрі стикаються з тим, що будуть проросійські настрої, є великий ризик повестися на ці лозунги, ідеї. Частина українців також велася на ці лозунги та ідеї свого часу, і ми бачимо, що ми з цього маємо. За розкладом випадає так, що в нас будуть погіршення, проблеми з комунікацією, оскільки випадає перевернута карта Союзу, це момент того, що ті, на кого ми розраховуємо, вони будуть намагатися якимось чином не те, щоб тормозити, а ставити палки в колеса. Як зараз відбувається, така сама ситуація, як зараз відбувається з польським кордоном. А чи робили ви розклад? Чи вдасться їм там закріпитися на цих позиціях? Реально змінити вектор? Карта намірів випадає пряма, але карта повішеного – це підвішений стан невизначеності. Тобто це не той процес, котрий можна зробити за короткий проміжок часу. Більше того, насправді розхитування ситуації почалося не вчора та на сьогодні. Тобто є запущені моменти, котрі були там півроку назад запущені. І тільки зараз вони починають показувати якусь позитивну динаміку і давати плоди. Але в нас, при тому, що є карта замислів, карта необмеженого вибору та карта перспективи випадає перевернута. Відсотків 20 за розкладом випадає в позитивній динаміці для Росії, 80% все ж таки такі дурно витрачені гроші, дурно витрачені сили і дурно витрачений час, котрий не принесе жодних результатів. Друзі, я знаю, вас дуже багато нас в Євросоюзі дивиться. Будь ласка, проведіть роз'яснювальну роботу серед місцевого населення. Розкажіть, які можуть бути наслідки і що таке проросійські погляди і наративи. Політиці. Вчора Ірландія, теракт. Побачила я ввечері звернення Артема Пивоварова, нашого співака. В них мав бути в Дубліні в Ірландії концерт, але теракт, вибухи, концерт скасовано. Напередодні вибух на мості, що поєднує Канаду та Сполучені Штати Америки. Теж, наче теракт. Про теракти ви попереджали, що вони можуть бути і в Канаді, і в Сполучених Штатах, і в Європі. Питання від глядачів. До кінця року. Чи будуть ще теракти, чи є загрози Європа, Канада, США?
П'ятірка пентаклів, тобто вкрай некомфортна ситуація, вкрай важка ситуація, намагання вплинути на ситуацію, карта мага, тобто намагання впливати на ситуацію всіми правдами, неправдами, для того, щоб було незручно, для того, щоб було некомфортно, для того, щоб було вкрай важкий період часу. Я гадаю, що так, причому в них на це запитання випадає карта необмеженого вибору. Це досить умовна безпека, оскільки зараз будуть намагання розгайдати ситуацію всіми можливими способами, не тільки всередині країни, але й поза межами, і привести до карта вежі, до руйнування з метою уповільнити процеси, уповільнити, зробити все. Ну, тут цікавий розклад, ми підряд просто йдемо. Для того, щоб, ну скажімо так, не було солодко, десятка пентаклів, десятка кубків, гарна, позитивна, енергійна карта, але робиться багато впливу для того, щоб ця позитивна карта була в перевернутому стані. Це, знову ж таки, позитивного в цьому лише одне. Те, що ті заходи, методи, прийоми, котрі використовувала Росія, вони не дають в повному обсязі тих результатів, котрі очікує ворог. Але негативне те, що вони зараз будуть намагатися вплинути, знаєте, не виходить зійти з цього боку, зійдемо з іншого. Тобто візьмемо, розхитаємо ситуацію з Польщею, візьмемо, розхитаємо ситуацію з Румунією, візьмемо, розхитаємо ситуацію з усіма, щоб було просто некомфортно далі, навіть з тими партнерами, котрі перевірені. Оскільки багато було такого хейту, і навіть не хейту, а теорії конспірологічних, що ми там розводимо, коли ми розглядали ізраїльсько-палестинську ситуацію з Газою. І були коментарі стосовно того, що не намагайтеся шукати скрізь російський, русський слід. Але за розкладом випадає, що навіть в цій ситуації є момент зацікавленості, є момент впливу з боку Росії навіть на цю ситуацію. Як не шукати слід Росії, коли всі вже диктатори, країни-агресори і терористи, вони показали між собою зв'язок, коли Хамас їде на прийом до Путіна в Москву? Красиві, нарядні. Після того, що вони зробили в Ізраїлі, вони їдуть до Путіна в Москву. Про яку конспірологію може йтися, коли тут білими нитками шито? До речі, Ізраїль, Хамас. Чотириденне перемир'я в обмін на повернення полонених. Який буде розвиток подій? Продовження. Не розраховувати на те, що після домовленості все якимось чином стабілізується і якимось чином будуть повертатися більш-менш до такої умовного безпечного середовища. Будуть намагатися якось загнати ножа в спину. Циклічність і завершення процесу. Циклічність, тобто повторення ситуації, це каже нам про продовження, затяжне продовження, важке продовження, котре буде нести за собою певні великі втрати, але все одно буде продовження з метою поставити крапку. Я думаю, що поки не буде вирішений конфлікт повністю, він буде продовжуватися. А ви розумієте, які варіанти є вирішення конфлікту? Які? Паузи там не буде. Якась зі сторін має другу знищити, правильно? Там виходить так. Тобто там не буде якоїсь, в нас перевернутий баланс. Балансу не буде. Тобто там повинно бути повне вирішення ситуації. Щодо повного вирішення ситуації в Україні. Знаєте, сьогодні їхала зранку в метро дуже рано, пів восьмої. І що я поряд з собою чую від жіночок, які обговорюють новини? Побачили інтерв'ю міністра закордонних справ Литви, який сказав, що Захід все ж таки може змусити Україну піти на переговори з Російською Федерацією. Яка ймовірність все ж таки переговорів і що там за умови? Чи йдеться там про як поступитися якоюсь нашою територією?
От підряд. Йдемо підряд. Десятка жезлів, тяжка ноша, тяжке запитання, котре буде, будемо ми ще час від часу чути про те, що Захід, Китай, Австралія, Африка намагаються... Антарктида ще не змушувала нас піти на переговори. Не було, так. Навіть якщо б у нас виникало б запитання стосовно того, яким чином піти на переговори, ми не знаємо, яким чином це можна зробити. Випадає карта відлюдника, тобто вкрай важко підійти до цього запитання. Є моменти, котрі унеможливлюють ці процеси. Другий момент. У нас випадає карта замислу, але ми стоїмо перед цим замислом, не знаю, посунувши голову донизу. Тобто немає можливості впливу на ситуацію. І більш того, у нас випадає третя сторона, тобто будуть з'являтися треті сторони, котрі будуть намагатися якимось чином впливати, але це карта маски, це більше, знаєте, намагання, як у Ердогана було свого часу, намагання продвинути та показати себе на світовій арені, там, миротворця, безрезультатно, тобто без перспективи. У нас ситуація в підвішеному стані, і питання залишається відкрите. Я так розумію, глава МЗС Литви занепокоєний тим, що республіканці блокують поставки озброєння та таких життєво необхідних Україні снарядів. Незрозуміло, що в країнах ЄС відбувається. Є незрозумілі ситуації, важка ситуація, криза, ще якісь моменти негативні. Але при цьому я не бачу якоїсь активності, окрім занепокоєності, тої ж ситуації з польським кордоном. Тобто всі прекрасно розуміють, якщо сьогодні ми не вивеземо товари, ще якісь моменти, будуть втрати, котрі негативним чином будуть впливати на військові дії. А я одразу, знаєте, згадую перші дні повномасштабного вторгнення, тоді ще світло було і телевізор показував. І я бачу, що відбувається за вікном, і при цьому бачу новини, як занепокоєна Німеччина поставляє нам скільки там тисяч касок, скільки там ще чогось. Отак от. За розкладами, за прогнозами, відбувається дуже цікава ситуація. В Україні все робить вапріки. Демілітаризацію зробили, не знаю, найозброєнішою країною Європи. Хотіли, щоб люди розмовляли російську мову. Навіть зараз ми з вами перейшли на українську. Ну, я перейшов, намагаюся максимально перейти. Топор на косак ліво, але намагаюся. Момент нашої інтеграції європейської. Чи відбудеться вона взагалі за результатами цієї війни? Чи буде необхідність інтегруватися? Може вони захочуть інтегруватися в Україну і в український простір? Друзі, ми йдемо далі, а вам нагадую, будь ласка, підтримуйте ЗСУ, рухаємось вперед. Запитайте просто себе, чи ви достатньо робите для того, щоб ми ще були ближче до перемоги. ОДКБ зібралося в Мінську. Навіть, типу, Путін прилетів. Дивлюсь, зранку білоруський гаюн, літак Путіна прибув до Мінську. Думаю, добрий вечір, що таке відбувається? Ще не бачила про ОДКБ. Пашинян не прибув. Що вони там задумали? Чи є про щось там переживати, чи є загроза після оцієї зустрічі їх у Мінську? Але Лукашенко при зустрічі з Путіним, чи людина схожа на Путіна, дуже тремтів. У нас випадає карта Союзу, але вона нас випадає перевернута. Є моменти намагання домовитися, є моменти зробити таку бурну діяльність. Але випадає карта дурня. Карта дурня – це, знаєте, коли немає інформаційного інфоповода, необхідно його обов'язково зробити і показати, що ми активно намагаємося робити якісь дії, пов'язані там з нормальним існуванням. Але ходили балакали, сіли та заплакали. Карта планів у нас випадає перевернута. Є певні обставини, котрі нас заставляють зібратися. Більше мені це нагадує, знаєте, школа, батьківські збори. Ніхто не хоче туди йти, але треба піти, послухати, що відбувається у школі. Ця зустріч, вона більше мені нагадує батьківські збори, котрі не будуть нести ніякі
не негативні, не позитивні наслідки від проведеного з ними спільного часу. Чому Пашинян не приїхав? Ну, таку ж аналогію проведемо. Коли твоя дитина вже перейшла в іншу школу, її не підтримали, але тебе все одно очікують, щоб ти здав на штори. Тобто, я зрозуміла думку. В нас випадає перевернута карта Союзу, тобто немає там Союзу. Перевернути карту впливу ніяким чином не вплине, а у Пашиняна на нього конкретно випадає карта зважування ситуації, тобто карта пошуку намагання вийти з ситуації. Це перші такі дзвоники, тобто далі буде. Пашинян, напевно, курс вже на Штати взяв, так? І вже цього навіть не приховує. Зараз в нього карта необмеженого вибору, переоцінка цінностей та переоцінка пріоритетів. Засідання у форматі «Рамштайн», пишуть, Залужний вперше взяв участь у цьому, наче воно віртуальне було засідання. Чи матиме це вплив на поставку зброї нам? Чи почули Залужного? Чи допоможуть у тому обсязі, який він запросив? Кожний розклад – це у нас стабільність. Тяжка ноша. В мене все більше складається час від часу враження, що є таке свідоме намагання пригамувати ситуацію і ставити певні палки в колеса для того, щоб війну максимально затягти. Залужний повністю правильно це все робить. Він намагається максимально форсувати ситуацію для того, щоб отримати більше для вирішення та виходу із ситуації позитивним чином для України. Але тут стикається з тим, що не на всі ситуації він може впливати, оскільки є, перше, матеріальні питання, тобто пентаклі випадають, і другий момент, як на мене, це більше правосуддя, імператора, це більше статусні питання, політичні питання, тобто за рахунок війни в Україні, затягування війни в Україні, часом свідомого, намагаються вирішити свої питання партнери та європейські країни та західні партнери. Україні, Залужному, ЗСУ, чи вдасться змінити ситуацію власною зброєю, там снарядами, які наче виробляються Україною? Спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Тобто, по суті, зараз, якщо за розкладом дивитися, та допомога, котра надається і буде надаватися за рахунок західних партнерів, її необхідно використовувати із рахунку того, щоб протягти час для того, щоб вийти на самозабезпечення. Дуже цікавий розклад. Випадає пошук виходу з ситуації, перечекати, протягти. Буде змінений підхід і питання буде вирішено. В тому числі, я гадаю, що за рахунок Залужного та власного виробництва, так? Да? Воно йде до цього. Ми ж не можемо постійно очікувати, ждати та надіятися на те, що вони колись нам допоможуть і так далі. Чи розпочалося власне виробництво? В нас випадає карта необмеженого вибору. Тобто момент того, що є процеси, котрі запущені, є моменти, котрі будуть запускатися. Карта необмеженого вибору – це хороша карта для такого питання. Початок, він покладений, він є вже. Я розумію, що це таємна інформація, вона не має бути в інформаційній площині, але сподіваюся, що все запущено і воно починає працювати. Багато коментарів, що необхідно міняти систему, необхідно міняти політики, необхідно міняти людей, екстрасенсів і так далі. Необхідно робити зміни в собі. Є можливість долучитися до збору чи підтримки військових. Це необхідно робити. Не завтра, не післязавтра. Це необхідно робити зараз за можливості, оскільки це дуже важливо на даний проміжок часу. І збори, і виявлення зрадників, навідників. І, будь ласка, люди добрі, давайте згадаємо перші дні повномасштабного вторгнення і згуртуємось, попри все, об'єднаємось, і нам потрібно тільки разом прийти до перемоги. Власна відповідальність за власні дії, за власну безпеку, і рухаємось вперед. Так, ще є питання, знаєте, яке? Про Керченський міст. Перед тим, як ми з вами зустрілись, прочитала новину, що Росія та Китай тайно домовляються про будівництво тунеля під Керченським мостом. Про це пише Вашингтон-Пост.
Ну, що він буде ніби захищений від українських ударів. Давайте подивимось, чи справді йде про це розмова, чи є перспектива підземного, підводного, як то правильно я думаю. Це молодці. Є перспектива. Є перспектива. Перспектива втратити гроші, втратити кошти, втратити ресурси, втратити час. Це для Росії. Перспектива для Китаю – заробити гроші за рахунок роботи, котру можна не робити. Тобто перспектива є, але момент закінчення процесів у нас, ну, карта смерті, закінчення процесів, у нас випадає трійка мечів. Тобто, я не знаю, може там ще Турцію покличуть будувати, ще когось, ну, щоб дати людям заробити. Але момент пожинання плодів, жнива, в нас випадає перевернута. Будувати та добудувати – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Керченський міст, прогноз до кінця року. Який для нього? Це в нас є такі моменти, що в нас забрали можливість насолоджуватися феєрверками на Новий рік. Не сприймаємо їх як до... Як радість. До 20. Насолоду отримати в цьому році в нас вийде ще як мінімум раз, оскільки випадає моменти, вкрай вірогідні, імовірні моменти бавовни. Не фінальної, але значною. І це питання саме до кінця року ми питаємо. Не фінально, але значним чином вплине негативно для мосту. Ще маю одне питання від глядачів про Крим. Які настрої взагалі панують в Криму зараз? Чи чекають там Україну місцеве населення? Риторичне дуже запитання таке. Чекають, але не всі. Це можна без карт, в принципі, було подивитися. Є момент очікування, є момент нерозуміння, є момент карта повішеного, нерозуміння ситуації підвішена. Питання Криму досить важке, оскільки моменти деокупації саме в Криму, вони будуть затяжними процесами. Тобто навіть завтра, якщо ми кажемо, ми завтра з вами прокинулися, а Крим знову Крим в складі України. Вдома. Угу. Ті люди, котрі будуть на якомога голосніше кричати «Слава Україні!» і якомога активніше махати прапором України, будуть запитання, оскільки є підводні каміння, котрі будуть скривати справжні наміри. І це довгий процес, дуже довгий процес. Багато людей, як на мене, вони бояться наслідків. Їх не буде негативних настільки, як вони собі малюють. Але я впевнений в тому, що тут та зараз є ФСБшники, котрі розказують, що там кожний представник Криму, хто залишився і не поїхав, отримав паспорт росіянина, він буде там, як тут мальчик розп'ят. І такі ж страшилки, вони будуть в інформаційному полі все більше і більше. І це буде, знаєте, показником того, що втрачено контроль над ситуацією Росією повністю. На жаль, це правда. І довгий час, навіть після того, як Україна поверне свої території, скільки буде потрібно ще зробити роботи, провести роботи з населенням, яке там було. Знаєте, сьогодні у Андрющенка прочитала інформацію, як підлітки в Маріуполі планують вечірку в стилі СРСР. В драмтеатрі Маріуполь, драмтеатр, де загинуло кілька сотень людей, їхні ж товариші, сусіди. І молодь планує вечірку в стилі СРСР в драмтеатрі. Промити. А я уявляю собі, що відбувається на територіях, які з 2014 року окуповані. І це теж у цивілізований спосіб, їх потрібно ментально, да, інформаційно повертати в Україну. Ну, це дуже велика робота, але ж рухаємось вперед. Так, знаєте, ще яке є питання? Гіркін, наче,
повідомив про свій намір взяти участь у виборах президента Росії. Там ролик якийсь провокативний зняв. Бачили його, ні? Да, будь моя воля, я бы сюда не приехал. Но теперь я обязан делать подобные вещи. Так я кажусь более человечным. Им придется постоять в очереди. Я понял. Це що було? Дуже спірне запитання, оскільки у нас з одного боку випадає карта дурня, тобто ситуація, котра не про що не дасть ніякої результативності та наслідків політичних для Єркіна, наприклад. Але воно може певним чином негативно позначитися на розгойдуванні, дестабілізації ситуації на болотах. Це той випадок, як на мене, коли політичних балів для Гіркіна цей ролик не надасть, але він забере політичні бали у режиму Путіна. Взагалі в нього випадає обмеження. А він же ж таки, наче арештований там в СІЗО, чи де він перебуває. Так все ж таки, до цього ролику він причетний? Ні, я не думаю, що він причетний. Карта дурня. Карта дурня – це момент того, що з таким же успіхом, я не знаю, Собчак могла бути на цьому ролику. І ще одне питання про Росію. Люди написали. Чи правда, що Патрушева відсторонили і чи приберуть його фізично? Ну, спецслужби, напевно, російські. Ні і ні. На Патрушева випадає карта мага. Випадає карта мага, тобто момент можливості впливати на ситуацію. На Патрушева випадає карта Єрофанта. Карта Єрофанта – це можливість використовувати знання, навики, вміння. Людина, до котрої буде дослухатися, людина, котра може керувати процесом, людина, котра має авторитет. Многоходовки, тобто момент підступності такого підходу до вирішення ситуації. Я не думаю, що його відсторонять, і я не думаю, що намагання його якимось чином зв'язати по рукам, по ногам вийде і дасть позитивні плоди. Наразі він має досить вагомі позиції. Чи буде закон, щоб чиновники та депутати пішли воювати? Цікавляться люди. Яка ймовірність такого? Далі розкладаємо. У нас випадає карта суду, карта справедливості перевернута. Тобто не буде. Не буде. Карта справедливості у нас випадає перевернута. Але активні дії, коли ми намагаємося якимось чином відстояти свої інтереси, показати максимум спецефектів, те, що ми намагаємося щось зробити, вони будуть. Будемо активно робити діяльність, намагання цей закон зробити, але не набереться достатня кількість голосів в прийнятті закону, щоб депутати йшли воювати. Знаєте, яку бачу новину? У Верховній Раді зареєстрували езотеричний законопроєкт щодо запровадження правового регулювання відносин у сфері езотеричної освіти. Для чого це зараз роблять? Оподаткування. Це нормальні процеси. У вас в ОПЕ, як ви працюєте? ФОП. Можливо, не на часі, до речі, зараз є інші закони, але цей закон можна було прийняти набагато раніше. Як з канабісом? У нас є запитання, буде запитання. І в мене, до речі, канабіс. Є про канабіс, да. Ну, візьмемо все до одного. Ще можна туди ж додати, я не знаю, легалізацію проституції. Є речі, котрі є і котрі будуть. Трансформація України. Здорова, адекватна. Тут цікавий розклад стосовно канабісу. Питання буде вирішено, але, знову ж таки, максимально розтягнуто в часі, розмазано в часі, наскільки це можливо.
воно буде йти, воно буде буксувати, але це правильний вихід з складної ситуації. Це взагалі ставлення до цієї ситуації буде в нас, м'яко кажучи, відрізнятись. Щодо легалізації проституції, ви знаєте, я навчалася в Греції, там легалізована проституція. І ми там були в Афінах напередодні року, коли мала відбутися Олімпіада. І там був страйк цих дівчат. І вони кажуть, добрий вечір. Ті, хто займається там сувеніркою, якимось туризмом, вони всі зароблять. Ми теж новинки підготували, і ми хочемо заробити. І от там прям марші були. Я впевнений, що навіть під цим відео знайдеться хтось, хто скаже, що ну як так можна, хай Бог милує. Ну медичний канабіс, це ж не про наркотики. Ну це ж інша історія трошки. Ви це розумієте. Ну подивимось, цікаво буде почитати. Ну мені тоді цікава ця історія була з дівчатами, проститутками. Проституція, ну це ж нормальне слово. Я зараз не ображаю, коли дівчат проститутками називають, бо це легалізовано в Греції. Так, я працював досить довгий час в громадському русі, і ми займалися профілактикою негативних наслідків та вілсніду серед уязвимих груп. Є такий термін, як жінки комерційного сексу, або жінки секс-бізнесу, або ще є інший момент, є робітники, оскільки в нас завжди намагаються сказати про жінок, але не забувають, що є ще чоловіки, представники цієї ж професії. Тому кажемо робітники комерційного сексу. Робітниці комерційного сексу, вони сплачують податки. Ця галузь в цій країні легалізована. От розумієте, під час, коли буде навала туристів, їх чомусь хотіли заборонити, закрити, щоб вони не діяли на території Афін. Вони вийшли відстоювати свої права. Відстояли. Треба зробити голосування, подивитися, хто за, хто проти, яке відношення. Про легалізацію проституції поговоримо, чи з серйозної теми зайдемо? Спочатку про медичний канабіс. Можна про канабіс спочатку, а там вже для наступного. Друзі, в нас буде цикл голосування для того, щоб зрозуміти, яка думка панує зараз у суспільстві. Нам буде цікаве ваше враження про медичний канабіс, це необхідно чи не потрібно робити, про легалізацію проституції і про узаконення езотеричної освіти, появу взагалі цього терміну в Україні. Давайте подивимось. Мені справді дуже цікава ваша думка. Так, про захворювання. Люди написали, нове вірусне захворювання зафіксували в Китаї. Чи загрожує це світу, як приміром ковід? Поки його ще не назвали, видихайте, фух, хай його і не називають. Це момент того, що перехрестилися, пішли далі. Але не забуваємо, що бережіть здоров'я, мийте руки. Коли відчуваєте недомагання, поганий стан, звертайтесь, будь ласка, до лікаря, бережіть себе. Так, питання, чому Байден та Сі відмовилися бути присутніми на віртуальному саміті G20? Як на мене, навіщо відвідувати заходи, на котрих нічого серйозного не буде? Та зустріч, котра в них відбулася, за розкладом випадає так, що те, що необхідно було обсудити, вони обсудили, домовилися і йдуть далі. Ну і наостанок, Вікторе, я не знаю, найближчий час дивимося, чи вже грудень, чи давайте до кінця року. Загрози для України, важливі події, гарні новини. Ну, в мене стандарт, але воно випадає. Момент повернення території, тобто момент того, що випадало на протязі місяця, нас ще там залишилось, я не знаю, що може відбутися за 5 днів листопада, але випадає момент повернення територій, повернення якихось населених пунктів, на котрі ми очікували, тобто довгий час очікували. І це вирішення ситуації, чому я так трактую, у нас випадає карта повішеного, вирішення ситуації, котрі довгий час знаходилися в підвішеному стані. Це перший момент.
Другий момент, якщо дивитися найближчим часом, окрім повернення території, у нас є друге питання, на котре ми досить довгий час очікували, це повернення людей. І воно також випадає в розкладі. Тобто, і причому і одне, і перше, і друге запитання досить довгий час буксувало і не відбувалося. Тобто зараз ми повинні побачити це розгортання ситуації та отримання бажаного. Другий момент, я б звернув би увагу, якісь повинні бути резонансні відкриття стосовно, ну у нас що не місяць, що не тиждень, якісь у нас нові відкриття і резонансні ситуації. Але на цей раз випадає перевернута імператриця. Тобто, зазвичай в нас випадали чоловіки. Переважно, так. Котрі як переважно. А тут випадає імператриця. Тобто, повинна бути жінка, котра якимось чином потрапить. Або в такий всеукраїнський резонансний скандал, негативну ситуацію стосовно своєї персони. Я не думаю, що це буде Фаріон, хтось інший. Але в цілому, дивіться, у нас випадає карта необмеженого вибору, у нас випадає карта прямої перспективи. І, ну, знову ж таки, по класиці, я її наступного разу я її просто витягну з колоди, щоб вона більше не попадалася на очі. Тяжка ноша, тобто куди без неї. Загрози. Щось вам показала по загрозах? Це моє неулюблене запитання. Я його не дуже люблю, це запитання. Загроза залишається така сама, яка була і в минулому році. Тобто зараз ми будемо максимально зосереджені на об'єктах критичної інфраструктури і зосереджені на світлі, теплі. У нас випадає карта вежі, тобто намагання розхитати ситуацію всередині за рахунок тих методів, способів, прийомів, котрі вже перевірені. Циклічність, повторення ситуації. У них випадало даріння, тобто нехватка ресурсів. Але те, як йде розклад, виглядає неначе накопичення снарядів, накопичення ресурсів для того, щоб не просто там вдарити, а максимально дестабілізувати ситуацію. І я все ж таки гадаю, що це буде середина грудня. Більш-менш адекватна ситуація до кінця місяця може бути, але ось середина грудня там можуть бути дійсно негативні ситуації, пов'язані з намаганням зруйнувати об'єкт інфраструктури. І саме річ те про світло, про тепло. Дай Бог, щоб в них їхні плани не реалізувалися. Знаєте, зайшла зараз на, бачу повідомлення в телеграм-каналі «Езотеричні здибанки сипляться», і люди пишуть, зараз слухають брифінг за підсумками Рамштайну, а посадовці підкреслили, що домовленості, зобов'язання по воєнній допомозі України залишаться незмінними, незалежними від політичних змін в країнах-партнерах. Давайте останнє вас запитаю запитання. До кінця року, бо почули, що накопичує там ракети, снаряди Росія. Чи очікувати нам гарних новин, поставок від Рамштайну, чи накопичуємо ми те, що нам необхідно на полі бою? Накопичуємо. Момент накопичення, він випадає. Тобто ми отримуємо те, що ми бажаємо. Але, знову ж таки, знаєте, момент... От мені того, не подобається що... ваше але. Якщо б вони були б трошечки, хоча б, не, я не знаю, на відсотків 20 швидше, це було все б на часі, було б більш динамічно і більш результативно в цьому році. Зараз воно, знаєте, затягування процесів. Ми отримаємо, але необхідно обов'язково все зробити з якимось ускладненнями, додатковими там пропозиціями, зустрічами і так далі. Тобто затягування процесів. На результат воно ніяким чином на результаті не позначиться, тобто він буде позитивним для України, але момент часу, тобто негативно позначиться на проміжку, котрий необхідний
для того, щоб ці результати отримати? Часу і життя, і здоров'я наших захисників, які там перебувають. Друзі, таким сьогодні вийшли підсумки тижня. Всім дуже дякую за час, проведений разом. Вікторе, вам дуже дякую за таку глибоку та ґрунтовну роботу. Дякую вам. Сподіваюсь, що цей раз коментарі будуть у нас позитивні. Позитивні, бо ми ж сьогодні не торкалися тих персон, на захист яких приходять боти. Тому, друзі, будь ласка, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, будьте здорові, тепленько вдягайтеся, всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.